Ми серце країни, і не тільки нашої. Ми, щоб це не було. Ми робота над помилками. Ми знання. Ми захист. Ми не маємо меж. Ми просто робимо сталь. Метінвест. 20 років без меж. З нами на зв'язку Анатолій Храпчинський, директор з розвитку оборонного підприємства, офіцер повітряних сил в резерві. Пане Анатолій, вітаю вас. Вітаю. Розкажіть, будь ласка, детальніше про північно-корейську ракету КН-30, про її технічні характеристики, наскільки вона сильніша, потужніша за її попередні версії. Давайте, мабуть, почнемо з загальної тактики ворога, що намагається зробити ворог. Тобто поява нових засобів ураження або експлуатація, повернення до експлуатації корейської балістики допомагає ворогу розтягувати наші спроможності щодо протидії. Тут важливо зауважити, що за останній час дуже багато було закликів стосовно того, що Росія планує запустити одночасно 200 балістичних ракет. Тут треба зрозуміти, що насправді це більше лякалки, тому що тут треба розуміти, що ворог не буде витрачати таку кількість для одночасного залпу. Головна проблема полягає в тому, що більшість цих ракет відрізняється по траєкторії, тому що якщо ми кажемо про корейські ракети, то точка апогея, тобто це де балістична ракета починає змінювати свою траєкторію, вже націлюється на ціль, набагато вище за Іскандер. Тобто за ракети Іскандер-М. Відповідно, це зовсім різний підхід щодо виявлення і протидії повітряної цілі. Щодо безпосередньо, якщо казати про корейські ракети, так вони мають велику кількість, велике корисне навантаження, але водночас вони мають дуже серйозну похибку, тобто похибка може лічуватися в кілометрах, навіть не в метрах. Тому відповідно треба казати про те, що вони використовуються буде ворогом виключно як для навантаження протиповітряної оборони. Знову таки треба казати про те, що ці ракети не мають, наприклад, там додаткових елементів, які ускладнюють перехоплення. Водночас це все одно ракета, яка рухається по зовсім іншій траєкторії. Тому тут знов таки ми повертаємося до потреби збільшення кількості засобів протидії. І в даному випадку я кажу не тільки про ракети, я кажу про ракети-інтерцептора, я кажу і про системи радіолокації, і загалом системи, які могли би виявляти. Знову таки радіус дії, який дозволяє працювати там до 700 кілометрів, відповідно, це навантаження на більшість території України. Тому що ворог побачив, що за останній час, наприклад, активне використання крилатих ракет або ударних безпілотників не дає йому отримати такі результати, як від балістики. Відповідно, він ставить ставку зараз здебільшого на балістику. Саме тому ми бачимо використання ракет ІС-400, саме тому ми бачимо спроби збільшити тиск саме балістичними ракетами. Пане Анатолій, ви говорите, що ворог не буде використовувати одразу 200 ракет для одночасного залпу. А скільки загалом може, враховуючи свої спроможності, і ті пускові, які приїдуть разом з північно-корейськими ракетами і вже розгортаються на території Російської Федерації? Давайте почнемо з того, що ворог має у себе на балансі близько 160 пускових установок для ОТРК «Іскандер». Водночас він експлуатує одночасно для запуску по території України від 16 до 26. Тут треба зрозуміти, як ворог працює, тобто як він навантажує нашу протиповітряну оборону в одному секторі в короткий проміжок часу прильотає кількість ракет від 6 до 20. Тобто ми розуміємо про те, що це основна мета – навантажити обчислювальні механізми систем протиповітряної оборони для того, щоб ускладнювати одночасний супровід і протидія. Як би це не виглядало дивно, але давайте пригадаємо, що система Петріот в 96-му році не збила жодної балістики в Іраку. І так само відбулося в 2006 році, коли вони вже її допрацювали, і вона почала працювати проти балістики. Вона змогла збити всю балістику, але при цьому Петріот не збив жодної крилатої ракети, тому що крилаті ракети використовували надмалу висоту. Саме тому більшість зараз компаній, які займаються протиповітряною обороною, намагаються розробити системи виявлення, які дозволять мати огляд на 360 градусів і, відповідно, не тільки огляд, а й можливість підсвітки цілі і умовно супроводу цілі. Відповідно, треба казати про те, що основна мета ворога – використовувати наявну кількість на пускових рубежах з різних точок, тому що це умовно різний сектор запуску. Зрозуміло, що ракета прилітає по Києву. Всі ці ракети, які летять, прилітають умовно по Києву. Але водночас треба казати, що місце пуску суттєво
ускладнює супровід і детекцію цієї цілі. Тому ворог шукає слабкі місця, шукає час, який займає у нас час на перезарядку наших пускових установок, і розраховує оптимальний для себе кількість запущених ракет. Але це точно не 200 ракет одночасно. Наразі лунає загроза використання ворогом балістичного озброєння. Карту повітряних тривог вам зараз покажемо, друзі. Чернігівщина, Сумщина, Полтавщина, Черкащина, Кіровоградщина, Харківщина, Дніпропетровська область, Донецька, Запорізька, Миколаївська, частина Херсонщини та Одещини. Тут наразі є для цих областей небезпека, а тому дуже прошу, якщо ви зараз не в безпечних місцях, відкласти всі свої справи. Знаєте, як швидко летить російська балістика, тому маєте трохи часу для того, щоб рушити в укриття. Це все заради вашої безпеки, безпеки тих людей, які вас оточують. Друзі, будь ласка, не ігноруйте тривоги. Пане Анатолій, Україна прагне пришвидшити реалізацію проєкту «Фрея», адже саме він має посилити наш захист від балістичних загроз. Про це заявив міністр закордонних справ Андрій Сибіга після зустрічі з німецьким колегою Йоганном Вадефулем. За словами Сибіги, у реалізацію проєкту сумнівів немає. Головне питання – наскільки швидко партнери ухвалять необхідні рішення? Вже досягнуто з точки зору часових рамок, справді надзвичайного результату. Зеленський об'єднав лідерів. Ми створили цьогоріч коаліцію, антибалістичну коаліцію. І в унікальному форматі, оскільки окрім лідерів, окрім вищого керівництва держави, в цій коаліції присутні виробники. Пане Анатолію, яких рішень від наших партнерів очікує Україна для того, щоб прискорити розробку цього проєкту і швидше у нас якомога з'явилися засоби, які здатні перехоплювати російську балістику і захищати не лише нашу територію, а й наших європейських партнерів? Давайте почнемо з того, що 2 дні тому я був на Dalo Day, Dalo Industries Day, це в Данії, велика оборонна виставка, і відповідно міг спілкуватися спокійно з виробниками і ірісів, і самті, і безпосередньо почути від них ті проблеми, з якими вони стикаються в рамках своєї держави. Я би тут сказав, що головний перепон є бюрократія самих європейських країн, тому що більшість виробників готові об'єднувати зусилля для створення якісного рішення. Водночас треба казати про те, що більшість компаній все ж таки вбачають створення своїх власних систем. А тут треба розуміти, якщо ми хочемо створити якісний захист для всієї Європи і для України, то треба казати про об'єднання зусиль, тому що більшість компаній вже мають певні елементи цієї системи, але їх треба поєднати в єдину архітектуру, об'єднати зусилля щодо, наприклад, отримання і масштабування головок самонаведення, тому що те, що ми зараз запропонували для Фреї, це готова ракета інтерцептора, яка відповідає певним характеристикам щодо перехоплення балістичних ракет. Водночас треба казати про системи наведення, це ж ті ж самі радари, ті ж самі радіолокаційні головки наведення. Треба казати про масштабування можливості виробництва твердопаливних елементів. До речі, що саме робить зараз Firepoint, і довелося побувати на створенні заводу для твердого палива в Данії. Тут треба казати про те, що саме бюрократичні проблеми стають основною перепоною в пришвидшенні цих питань. Більшість європейських країн все ж таки живуть в мирний час, і вони не відчувають такої загрози, як відчуваємо ми. Тому, відповідно, вони більшість технологій і більшість об'єднань стикаються з законодавчими нормами місцевими, обмеженими, тому що, наприклад, ми не можемо робити якісь елементи, які далекої дії, балістичні ракети далекої дії, тому що це обмежено законодавчими нормами і домовленості міжурядовими. Тому тут я би казав більше про бюрократичні проблеми, ніж про технологічні проблеми, тому що більшість європейських компаній, які виробляють системи, які здатні створити якісну систему протидії балістиці, готові співпрацювати. Ті ж самі представники САМ-Т пояснюють, що вони є модифікації, вони представили на виставці ракету Астра-30 блок 1 НТ, і тут проблема в масштабуванні більше про бюрократію, ніж про фінансування або технічні проблеми.
Перше перехоплення обіцяють до середини 2027 року. От вже зібраний готовий комплекс, відповідно наявні до нього ракети. Скільки часу і скільки відповідних етапів всяких випробувань має пройти для того, щоб дійсно перехоплення відбулося вже всередині 2027 року, розуміючи, що так, це дійсно стислі терміни. Якщо ми кажемо про мирний час, умовно 1-2 перехоплення – це ідеальний варіант, який підтверджує роботу системи. Якщо ми кажемо про військовий час, коли ми побачили, як суттєво модернізувалися іскандери за цей час, треба розуміти, що це буде система, яка повинна буде постійно адаптуватися. Я як виробник розумію, які я терміни ставлю для себе для створення певних продуктів, але водночас я розумію, з чим я стикаюсь під час їх реалізації. Відповідно, строки можуть збільшуватися. Але водночас треба казати про те, що основна мета, до якої ми повинні рухатися, це система, яка може бути модульною і передбачати усі майбутні загрози. Повертаючись до системи Петріот, хочу пригадати, що зараз безпосередньо Петріот займається активно щодо створення системи радіолокації, яка буде бачити на 360 градусів. І це вони роблять разом з поляками в польському представництві, яке, до речі, виготовляє і пускові установки до Петріотів, це М903, і виготовляє шасі, і там ще деякі елементи для ракет-інтерцепторів. Володимир Зеленський попросив Дональда Трампа допомогти з розширенням доступу Starlink для України і домовитися про це з Ілоном Маском. Про це пише видання Financial Times. За словами журналістів, йшлося про використання Starlink українськими далекобійними дронами на відстані до 200 кілометрів у глиб Росії. Це мало б допомогти українським військовим виявляти і уражати російські пускові установки балістичних ракет, командні пункти та інші військові об'єкти. Однак Трамп не погодився брати на себе зобов'язання щодо такої домовленості. Самостійно переконати Маска українській стороні також не вдалося. Пане Анатолію, на вашу думку, чому не погодиться Трамп на це прохання України? Чому не вдається переконати Ілона Маска дати дозвіл Україні допомогти нам бити по російському прикордонні, де ці установки стоять, і звідки вилітають смертоносні ракети для того, щоб вбивати українців? Не побоюсь цього сказати. З приходом Трампа у нас стали реальні проблеми щодо постачання американського озброєння. Відповідно, ми зараз купуємо це американське озброєння за гроші Європи. Водночас треба казати про те, що от ви зараз бачите карту повітряних тривог, і умовно за допомогою певних розвідувальних даних, розвідувальних супутників ми отримуємо інформацію, які саме пускові для ракет можуть бути застосовані, і відповідно за рахунок цього включається повітряна тривога на ті регіони, куди ці ракети можуть долетіти. Тобто, умовно, ми зараз бачимо, що, скоріш за все, на півночі прикордоння можливо розгортання систем С-300 або С-400, які можуть використовуватися, наприклад, по цій території. Тут, повертаючись до вашого запитання, давайте почнемо з того, що нам потрібно реальні власні можливості виявляти місця пусків і протидіяти засобами, але тут знов-таки, повторюсь, 6 хвилин на реакцію. Тобто, умовно, 6 хвилин нам потрібно для того, щоб, отримавши координати, вразити пускову установку. Для цього можуть підійти або американські атакамси, або можуть підійти, наприклад, ракети Харм-88, тому що це ракета з радіолокаційним наведенням, відповідно, вона може бачити велику пускову установку. Але водночас треба казати про те, що це миттєва реакція введення координат із робота цими засобами. В даному випадку, коли ми просимо дозволити використання з технології Starlink на території Російської Федерації, принаймні хоча б прифронтовій прикордонній зоні, ми кажемо про те, що ми можемо використовувати власні розвідувальні можливості і умовно баражуючи боєприпаси, які будуть чергувати в повітряному просторі і працювати по пускових установках. Але це теж одночасно складно. Чому? Тому що ворог активно має на балансі системи протиповітряної оборони і може протидіяти нашим таким спробам. Саме тому було би якісніше отримання не просто розвідувальної інформації для того, щоб попередити суспільство про можливе застосування засобів ураження, а чіткі координати цілей для того, щоб можна було потім застосовувати засоби, які на швидкості понад 1,8 Маха можуть вразити ці пускові установки. Знов таки повертаємося до чого? До політичних моментів, які поки що суттєво обмежені для України.
Пане Анатолій, дякую вам за вашу аналітику, за те, що долучилися до нашого ефіру. Анатолій Храпчинський, директор з розвитку оборонного підприємства, офіцер повітряних сил у резерві, був на зв'язку зі студією.